31 квітня закінчується дія постанови уряду про застосування отих, що є на сьогодні, тарифів для населення. До речі, спеціально останні дні передивився, ну, в першу чергу, мене досвід Польщі стосовно тарифікації і різних тарифів для різних верств населення. Одразу хочу сказати, уряд припустив величезну помилку. Свідомо, я думаю, але помилку. Бо зараз в мене особисто немає сумнівів в тому, що треба підвищувати, там, ну, доводити до собівартості. Але я би оцих малозабезпечених не чіпав би взагалі, розумієте? Те, що були, якщо для них зробити обмеження, ті, хто споживає до 150 там, або до 200 кВт-годин на місяць, там можна не чіпати їх, розумієте? А ті, хто споживає понад лімітне оце, от і там, я вважаю, має бути як мінімум тариф за собівартість. А це який? Приблизно 3,5 гривні, це я спираюсь на відповіді уряду на мої листи. Я подивився в Польщі, в них дійсно є два рівня, розумієте? Є перший рівень до 2000 кВт-годин на рік, 2000 кВт-годин – це 175 приблизно кВт-годин на місяць, розумієте? І от там один тариф, соціальний, дешевий, називаємо їх там. І є те, що більше споживають люди, от там йде вже ринковий тариф, розумієте? Так само є спеціальний тариф для багатодітних, для фермерів навіть, в них є спеціальний тариф. А у нас все вирівняли. З якою метою? Я тільки зараз починаю здогадуватися. Пізніше вам поясню, це треба окремо по полочках розкласти. Ми пішли своїм шляхом. А тепер, я кажу, не може під час війни тариф бути меншим, ніж собі варто. Ну не може. Тоді треба зрозуміти, хто його буде дотувати, де ми будемо вовково забирати ці гроші. В армії, в медицини, в пенсії ті ж самі і так далі. І тому така диференціація, яка б, якщо б вона була проведена, вона би захистила малозабезпечених із малим споживанням і додала би гроші, додаткові зібрала з того, хто може платити сьогодні оцю ринкову ціну. У мене сумнівів немає.